На двох ужгородських дільницях номер 210-736 та 210-734 ввечері п'ятниці комісія не дорахувалася близько тисячі виборчих бюлетенів на посаду кандидатів у мери міста Ужгород. На дільниці 736, там, де була інформація про зникнення бюлетнів, ці бюлетні знайдені. По 734-й дільниці ситуація з'ясовується. Так, за наявною інформацією, один пакет бюлетнів зник в кількості приблизно 500 штук. Бюлетені дільниці 210-736 у кількості 427 штук у той же вечір знайшли працівники поліції. Їх передали до Ужгородської міської територіально-виборчої комісії. Цей пакет готовий для передачі безпосередньо дільничній виборчій комісії 736. Так що приймайте, підписуйте необхідні документи і продовжуйте безпосередню роботу на дільниці. Дякуємо. Випадково забрали чинниця, коли почалися підрахунки, дільниця обнаружила ці, як сказати, зайві бюлетні і зателефонувала, і нам зателефонували, і нам передали. Станом на вчора близько 500 бюлетенів, які зникли у п'ятницю з Ужгородської виборчої дільниці, номер 210-734 так і не знайшлися. Там складений акт про розбіжності, і на даний момент вона теж активно працює.